розмістити тут державну екологічну інспекцію у Кривому Розі. Приїде сюди екоінспекція, це добре, окей. Але що саме зміниться? Що як буде рішатися вопрос з зарплатами інспекторів? Не буде ли у них соблазна брати деньги? Рік тому президент сказав, що перенесе сюди Міністерство екології. У нас було багато дискусій, багато доводів за і проти. І ми вирішили, що найбільш конструктивним є перенесення саме Державної екологічної інспекції України. За дорученням міністра пана Романа Романовича Абрамовського сьогодні я тут з головним завданням. Це дійсно організувати нормальну, ефективну роботу Державної екологічної інспекції України і під час переїзду, переміщення. Сьогодні розглядається можливість за дорученням прем'єр-міністра і президента розмістити тут Державну екологічну інспекцію у Кривому Розі. Регіон дійсно в цілому є найбільш забрудненим. Є близько 20% загалом викидів в атмосферне повітря по Україні, саме в Кривому Розі і в Кривбасі. Сьогодні стан справ не дуже, скажімо так, нормальний в екологічній інспекції. Це і фінансування необхідно збільшувати. І той законопроект, про який вже казала сьогодні Олена Володимирівна, 3091 законопроект про державний екологічний контроль має бути якнайшвидше, всі це розуміють і підтримують народні депутати, міністерство, якнайшвидше прийняти, тому що він дозволить і посилити функціонал, дозволить збільшити штрафи, в першу чергу збільшить санкції за недопуски. Ми на сьогодні, на жаль, мусимо констатувати, що такий штраф, як 765 гривень за недопуск інспекторів до підприємств, величезних підприємств, які можуть багатомільйонні збитки нанести екології, нашому з вами здоров'ю, це не та відповідальність, про яку ми можемо говорити, і підприємствам простіше скласти адмінпротокол і сплатити цей штраф. І на сьогодні тільки протягом поточного року ми маємо 99 недопусків до планових перевірок і більш ніж 230 недопусків до позапланових перевірок. Є такі плани, звичайно, проблеми, які існують в регіоні, вже вивчаємо, знаємо. Вчора відвідали і Кривбас, шахту закриття балку Свистунова. Там, на мою особисту думку, мабуть, одне із найбільш болючих питань регіону – це така ознаки техногенної катастрофи і внаслідку ознаки екологічної певної великої катастрофи. Тому над цим питанням ми маємо піднімати його на рівень щонайменше міністра, а на той на рівень прем'єр-міністра, для того, щоб дане питання, скажімо, ризики ті, які виникають з діяльністю ряду підприємств навколо балки Свистунова, були якомога швидше сплановані і зняті ці ризики. Тому проблем наразі дуже багато. Так, ми сьогодні, Державна екологічна інспекція, працює на ArcelorMittal Криворіг, проводиться перевірка, комплексна перевірка за дорученням прем'єр-міністра України, тобто по всім напрямкам. І напрямки підняті будуть, напрямки відходи, напрямки води і також викидів в атмосферне повітря. Звичайно, попередньо вже можна говорити, що ряд порушень встановлений. Чекаємо завершення перевірки, працюють фахівці. Для мене дуже болюче питання, чи буде залучено фахівців центрального апарату до таких перевірок, таких заходів. Згідно закону, на який ви посилалися, ми можемо перевіряти як то органами центрального апарату, так і територіальними органами проводити перевірку. Центральний апарат може формувати, відповідно до мого наказу, групу для проведення перевірок і залучати фахівців з інших територіальних підрозділів або власними силами перевіряти. Тому, будучи
будучи тут на місці, ми готові приймати одразу оперативно звернення і формувати позапланову перевірку якомога швидше, невідкладно, тобто протягом кількох днів. Знову ж таки, у нас поруч є регіони теж з критичним станом довкілля, Запоріжжя, Дніпропетровськ і інші. Вони не повинні усвідомлювати, що ми монопольно перетягуємо виключно на Кривий Ріг вирішення екологічних питань. Безперечно, Державна екологічна інспекція буде опікуватися всіми регіонами, але для нас, як для мешканців міста, ну безперечно, у пріоритеті все ж таки відновлення стану довкілля у Кривому Розі. Говорили у кадрах, що ваш предшественник говорив о том, що зарплата інспектора 3,5 тисячі гривень. Зараз мінімалка 5. Як буде рішатися вопрос з зарплатами інспекторів? Не буде ли у них соблазна брати деньги, закривати глаза на якісь з такою мінімальною зарплатою? Ну, на сьогодні, скажімо так, заробітна плата інспектора в середньому 8,5 тисяч гривень. Вона, на мою особисту думку, також недостатня для того, щоб уникнути оцих от корупційних ризиків. І по проєкту, над проєктом бюджету 2021 року ми також активно відстоюємо в цьому проєкті збільшення видатків на Державну екологічну інспекцію, особливо на загальний фонд, тобто на заробітний фонд. Чи буде прозорий конкурс? Бо я думаю, що і Василина Васильівна захоче прийняти участь і очолити цей орган. І також я мала змогу приймати участь в подібних конкурсах, але я бачу кулуарні домовленості, і я бачу, що прозорості не відбувається. Тому я зараз хочу почути від вас технічно, що буде відбуватися з чинниками Державної екологічної інспекції двох територіальних органів. І яким чином буде відбуватися конкурс? На сьогодні, згідно закону, да, і про заходи по боротьбі з карантином, тобто карантинні заходи, точніше, по боротьбі з ковід, на жаль, публічний, да, тобто повноцінний конкурс, який передбачає собою як тести на знання законодавства і ситуаційні завдання, сьогодні не проводиться. Сьогодні буде через сайт Головдержслужби оголошено, ведуться оголошення про так званий добір, да? Але з конкурс на перших керівників ми будемо проводити однозначно публічно. Справа в тому, що перевірка дотримання природоохоронного законодавства завжди зводиться на суб'єктів господарювання вимірюванням викидів забруднюючих речовин, скиданням, розміщенням відходів, але залишається поза увагою своєчасна сплата екологічного податку. І в першу чергу взаємодія з органами місцевого самоврядування, центральних органів влади, місцевої влади, яка розпоряджається цими екологічними податками. Більше того, ми скільки вже звертали увагу на те, що розміщення відходів у довкіллі неправильно розраховується суб'єктами господарювання. І Державна екологічна інспекція ніколи цього не ставить як правопорушення і не вимагає усунення цих правопорушень. Для ефективної роботи не тільки потрібно взаємодія з тими органами, про які ви кажете, і податкова, і Держаудитслужба, це є і Держпродспоживслужба, і місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування, і багато-багато інших, і в тому числі правоохоронні органи, Служба безпеки України. Тобто горизонтальна взаємодія для нормальної ефективної роботи потрібна з набагато ще більшою кількістю підрозділів, там, органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Фактично, стосовно екологічного податку і взагалі програм, які ведуть органи місцевої влади чи державні адміністрації, в повноваженнях Державної екологічної інспекції перевіряти ці органи, тобто фактично виходити на перевірку до місцевої державної адміністрації, наприклад, перевірку міської ради, в частині дотримання вимог природоохоронного законодавства, як юридичну особу. Як собі особу не має до податку, має суб'єкт владних повноважень. І саме пані Олена минулому році правильно підняла питання на комітеті перевірку дотримання використання екологічного податку. Стосовно ефективності чи неефективності використання саме коштів, це все-таки прерогатива, все ж таки прерогатива правоохоронних органів. Приїде сюди екоінспекція, це добре, окей. Але що саме зміниться? Що зміниться у вашій роботі і чи є у вас якийсь чіткий план хоча б на один рік? Звичайно, плани є,
плані дуже багато. Ми сьогодні говорили про трансформацію екологічної інспекції. Це і збільшення чисельності людей, фахівців, які тут будуть працювати. Це також механізм більш ефективних оперативних перевірок. Це матеріально-технічна база, тобто посилення лабораторій. Це і законодавчі зміни. Це законопроекти, про які ми сьогодні вже говорили, і ряд постанов і методик підзаконних актів напрацьовано про збільшення санкцій, відповідальності по всім напрямкам. І також впровадження системи електронний кабінет екологічного інспектора. В планах є надання статусу правоохоронного органу Державної екологічної інспекції, знову ж таки, для неможливості недопусків на підприємства, да, і більш оперативного реагування на виклики, які будуть стояти перед нами. І ще цілий ряд, скажімо так, планових реформ, які ми запланували, це буде все впроваджено протягом найближчого року.